Ротація прокурорів 7 листопада. Призначили нового керівника Сєвєродонецької прокуратури. Ним став Андрій Михайлюк. Екс-прокурор Сергій Григоров, в свою чергу, замінить Михайлюка у Станиці Луганській. Відповідний наказ підписав генпрокурор України Юрій Луценко від 3 листопада. Цю інформацію телефоном нам підтвердила прес-секретарка Луганської обласної прокуратури Ганна Зикова. Речниця додала, колективу нового прокурора представив обласний прокурор Володимир Янко. Поспілкуватися з Лотом новопризначений прокурор Андрій Михайлюк сьогодні не зміг, посилаючись на переїзд та облаштування на новому місці. Проте пообіцяв, що зустрінеться з нашими журналістами до кінця цього тижня. Для довідки, Михайлюк Андрій Григорович, радник юстиції в органах прокуратури з 2002 року, у грудні 2015-го за результатами відкритого конкурсу очолив прокуратуру у Станиці Луганській.